Ювілейне раллі на нашій території, 10-й міжнародний автопробіг «Галіція» вперше відбудеться у Львові та Львівській області. До участі вже зареєструвались 43 екіпажі. Однак прийом заявок ще триває. Учасники представлятимуть Україну, Росію, Білорусь, Казахстан та Італію. Раллі «Галіція» цьогоріч є водночас етапом Кубку Європи та етапом чемпіонату України з раллі. Це автомобілі Шкода Фабія 2000, Міні Купер 1600, ну і далі по нисходящей. Це Міцубіші, це Субару, це Форди, це всі остальні, вплоть до, скажімо, нижніх класів, які виступають на техніці постсовєтського пространства, і в тому числі навіть на Тавріях. Тобто тут в чемпіонаті України розігрується в класах боротьба від самих мощних до самих маленьких. Свої вміння за кермом покажуть найсильніші гонщики України і світу. На Львівщині учасники проїдуть на гравійних трасах. Високий рівень та потужна техніка забезпечать і глядачам, і самим учасникам яскраве видовище, адже ці перегони вважають одним із найшвидкісніших етапів чемпіонату України.